У порту Одеси українською пшеницею завантажується чергове судно. Вже згодом 10 тисяч тонн збіжжя вирушать до Туреччини. За процесом спостерігає гість міста генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш. Каже, радий, що зернова ініціатива працює, але відчуття все одно змішані. Мені сумно, що значні потужності цього великого порту не використовуються повністю для реалізації потенціалу вашої країни. Я сподіваюся, що скоро зможу повернутися і побачити, що всі термінали завантажені і що місто кипить життям і відновлюється. Саме Антоніо Гутеріш, а також представники Туреччини і України наприкінці липня у Стамбулі підписали угоду, яка дозволила розблокувати морські порти нашої держави. Відтоді через три порти – Одеса, Чорноморськ і Південний – було відправлено вже 630 тисяч тонн агропродукції. І це лише початок, кажуть урядовці. Я сподіваюся, що в наступні кілька місяців обсяги будуть зростати, і ми досягнемо нашої мети – експорт принаймні 3 мільйонів тонн щомісяця і далі 5 мільйонів тонн. Наразі продукцію в нас завантажується 10 суден, і також ми маємо вже 40 нових заявок на вхід до наших портів. Генсек ООН у свою чергу зазначив, Україна відіграє величезну роль у подоланні продовольчої кризи у світі. За даними організації, наразі 5 країн в Африці вже голодують, ще 20 на межі голоду. Тож нехай Одеса буде містом нашого натхнення. Сьогодні Одеса – це більше, ніж просто торговельний центр. Цей порт – символ того, що світ може зробити, якщо ми будемо віддано працювати разом заради спільної мети. В уряді кажуть, не варто забувати, що зернова ініціатива допомагає українським фермерам продати і минулорічний врожай, і новий врожай, а на отримані кошти підготуватися до посівної кампанії. Вже почали приймати термінали, вже почали приймати новий врожай. Тобто звільнюється місце у складах, вже наші фермери відправляють до портів новий врожай, це 22-го року вже. Перебуваючи в Одесі, генсек ООН прокоментував також ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції. Гутеріш вважає, якщо б територія станції була демілітаризована, це дозволило б уникнути будь-яких ризиків. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.